Свято-Михайлівському соборі Житомира попрощалися з військовою 115-ї бригади територіальної оборони Аллою Кавірєні, яка 10 серпня загинула біля Куп'янська від обстрілу російських військ. Я хочу сказати, що це моя дівчинка, тому що коли я ще зовсім-зовсім теж юною прийшла працювати в освітянську Ниву, на освітянську Ниву. І от це дитина, яка була в нашій школі, в загальноосвітній школі номер 1, таким сонечком і неймовірною активісткою. Вона була скрізь. Алла Кавірєні народилася у Житомирі, навчалась в Поліському національному університеті. Подруга загиблої захисниці Інна познайомилася з нею під час навчання. Інна говорить, що Алла Кавірєні була патріоткою своєї країни. Тому що це були студентські роки, це роки були наповнені життя. Ми раділи, вчилися, жили наповно. Ніхто не сподівався, що в нашій країні станеться така біда, і нам прийдеться ховати нашу, для мене, мою кращу подругу. Викладач Алли Анатолій розповідає, що жінка завжди проявляла ініціативу і активно долучалася до різних заходів. Я її вже пам'ятаю, коли вона в Держпродслужбі працювала, і ми завжди зустрічалися на заходах, що стосується ветеринарної служби, свят ветеринарної медицини. Вона завжди була активна, приймала в усьому участь. І студенткою була активна, приймала всіх заходах, які були на факультеті, в університеті, приймала участь в художній самодіяльності. У загиблої залишилося дві доньки – Даніела і Габріела. Тренер дівчат з Драгонботу каже, що Алла виховала дочок лідерками у всьому. Вона більш займалася активною підтримкою їх і іноді по змозі, коли могла, сідала також в човен, допомагала. Про загибель матері донька дізналась, будучи на чемпіонаті світу із драгонботу у Таїланді. Вони стримались, пережили це все і далі пішли на старт, і далі піднімали ми прапор України на нагородженні. З перших днів повномасштабного вторгнення Алла долучилася до добровольчого формування територіальної громади «Соколи Полісся», а восени 2022 року – 115-ї бригади ТРО. Дуже важливо, щоб люди залишалися і в цивільному житті, допомагаючи нам, мотивуючи нас, піднімаючи економіку країни. Ви робите дуже велику роботу, кожен з нас робить велику роботу до перемоги на своєму місці. Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.